Зосереджуємо зараз на Польщі, тому що перший офіційний візит з початку повномасштабного вторгнення відбувся. Президент Володимир Зеленський у сусідній Польщі. Деталі дізнаємося з Сергія Никифорова. Це прес-секретар президента України. Сергію, вітаємо. Вітаю, колеги. Так, я думаю, що вже можна казати, що в нас немає такої розкоші, як у наших колег, повідомляти заздалегідь, анонсувати і розповідати про візити президента заздалегідь. Мусимо думати про безпеку. Але думаю, що зараз вже можна казати про те, що так, президент у Польщі, він розпочав разом із першою леді України свій офіційний візит. Можу сказати, що зустрінеться із президентом Польщі, своїм колегою Анджеєм Дудою, з прем'єр-міністром Матеушем Моровецьким. Також буде багато інших двосторонніх і багатосторонніх зустрічей, ну, наприклад, з маршалками Сейму, Сенату, з польським бізнесом, з польськими рятувальниками та волонтерами, з мерами прикордонних з Україною міст, ну і багато інших протокольних заходів. А і головне, ввечері буде велика промова президента для поляків та українців, які постійно або тимчасово перебувають у Польщі. У 18-й анонсована велика прес-конференція, власне, ми на неї теж чекаємо. Але чим насправді відрізняється оцей візит, який зветься офіційним, від інших візитів, які були в Зеленського напередодні? Ну, звісно, окрім почту, окрім почесної варти, ну, окрім, скажімо, таких офіційних символічних речей. Чим ще офіційний від неофіційного відрізняється? Власне, Олено, ви вже все за мене сказали. Справді, відрізняється, скажімо так, пишністю. Буде караул, почесний караул будуть зустрічати, їде з першою леді президент України. Будуть висіти прапори українські у Польщі, у Варшаві сьогодні. Так що відрізняється от саме пишністю, ну а взагалі офіційний, неофіційний, це справді перший візит президента України саме до Польщі, бо раніше через територію Польщі ми їхали чи летіли до інших країн, а от саме до Польщі ми їдемо зараз цілеспрямовано вперше з початку війни. Сергій, стосовно документів потенційних, так, міжурядових, міждержавних, які, можливо, можуть бути підписані, тут якісь анонси є? Чи теж інформація поки закрита до оприлюднення? Краще про це не говорити до, власне, того, як підписи стоятимуть під документами, оскільки узгодження вони зазвичай, не зазвичай, а іноді вони тривають до останнього моменту, і внесені зміни можуть бути до останнього моменту. Так само і підписання може статися, або перелік документів до підписання може відрізнятися. Тому тут треба дочекатися, коли вже підписи стоятимуть, і тоді можемо анонсувати, так, говорити. Ну, власне, те, що маємо з відкритих джерел, з офіційних середин, що буде економічна, оборонна і інша сфера. От інша сфера, це про що? А, ну і, до речі, говоритимуть ще й про історичні важливі віхи в історії. Чи є інформація, про що саме будуть говорити, і яким чином це, власне, відіб'ється на двосторонніх відносинах? Оборона буде на першому місці, абсолютно очевидно. Економіка, треба говорити все ж більше про майбутнє, ніж про минуле. Будемо говорити про оборону, про економіку, будемо говорити про транскордонний рух, транскордонне сполучення, зокрема залізничне сполучення, зокрема розширення можливостей для переходу кордону. Будемо багато говорити про економіку, як на державному рівні, так як я вже сказав, зустріч з бізнесом. Буде, скажімо, і запрошення бізнесу інвестувати в Україну. Будемо говорити про наші європейські справи, санкції. І я боюся щось забути, але великий перелік тем, звичайно. Спасибі, Сергію, за ці відповіді. Сергій Никифоров, прес-секретар президента України, був на прямому відеозв'язку.